Старший в фан-зоні стоїть, а точніше сидить на інвалідному візку дівчина. Я, ви знаєте, я дивлюсь на неї і розумію, що, ну от, просто ради неї я буду тут стояти стільки, скільки треба. Як звати? Як звати вас? Машенька, я співаю весь цей концерт для вас. Хорошо, я думаю, нас пауза вже. Ага, хорошо. О, Господи. Ну, хорошо, поїхали далі, рок-н-рол. Поїхали.